Отже, зараз будемо розглядати страшне слово топології. Да, насправді це просто форма організації взаємодії користувачів і центрів сертифікації між собою. Що треба сказати? Ну, в нас горизонтальна модель взаємодії у децентралізованих інфраструктурах заміщується вертикальною моделлю взаємодії, тому що у вас є обрані користувачі центру сертифікації, так і є підлеглі до них інші користувачі. Тобто ми маємо у нас вертикальну модель взаємодії. Перше, основною серед них є так званий одноранговий домен. Або іншими словами, ізольований центр сертифікації. Ну, власне, я його вже намалював, я його ще раз намалюю. От у вас є центр сертифікації ключів, а от у нього є користувачі. Все. Чому одноранговий? Тому що у вас є, ну, власне, один центр сертифікації і більше нічого, так? Чому ізольований? Тому що взаємодія вся іде от всередині цієї системи. Ми не взаємодіємо з навколишнім світом. Ось. Ну, власне, ну, я не знаю, що тут ще розповідати, давайте одразу до переваг, так? Переваги недоліків. Значить, що ми маємо? По-перше, це найбільш проста централізована інфраструктура за структурою, так? Ну, ще раз, зараз я кажу ПКА, і я маю на увазі саме централізовані інфраструктури, так? Тобто серед усіх централізованих структур це найбільш проста. Ось. В мене переваги завершилися. Далі пішли недоліки, які у нас є. Значить, дивіться. По-перше, ми створюємо єдину точку вразливості. Якщо хтось поламає центр сертифікації, то усій системі хана. Не хоче навіщо. Отже, ну це погано, коли у вас у системі є єдина точка вразливості, але зрозуміло, що з цим робити. Беремо тут собак, танки, автомати, все по колу розташовуємо, щоб захистити саме цю точку. Так? Злам одного користувача не так шкодить системі, можна навіть сказати, що знехтовно мало шкодить системі в порівнянні з зламом центру сертифікації. Тому можна зосередити механізми захисту на центрі сертифікації, а у користувачів вже дивитись по факту, що там є. Далі. Такий організаційний аспект. У цій схемі всі користувачі мають однаковий рівень довіри. Тобто вони усі оброблюються за однаковими правилами у центрі сертифікації. Відповідно, усі сертифікати, що тут є, ну, фактично однакові з юридичної точки зору. Так, з точки зору повноважень, з точки зору прав. Ось. Це не завжди добре. Значить, цьому можна запобігти, створивши різні набори правил і політик сертифікації. Ну, зазвичай у центрі є одна політика сертифікації для усіх,
Але якщо вимагають прикладні задачі, ну, певного розмежування, так, щоб директор і главбук за одними правилами сертифікат одержували, а рядові користувачі за іншими, простішими суттєво, так, то можна просто створити декілька наборів цих правил, так звані, ну, вони звуться політика сертифікації. Так? Політика передбачає, через які перевірки потрібно пройти людині, щоб одержати сертифікат даного типу, і які повноваження будуть далі розповсюджені на цей сертифікат. Тобто, що можна з ним зробити після того, як ви ці всі перевірки пройшли. Ось. Але створення різних політик – це знов-таки ускладнення організаційної структури. Бо у вас вже, ну, треба певним чином передбачати для кожного користувача щонайменше інтерфейс запиту, саме за якою політикою він хоче одержати сертифікат. Ось. Третій недолік. Ну, оскільки центр сертифікації не лише видає сертифікати, а ще й постійно їх верифікує, бо там мало, ну, ми далі це побачимо, мало лише перевірити підпис під сертифікатом. Перевірка валідності сертифікату в даний момент часу – це складна процедура, яка вимагає запиту у центр сертифікації. Ось, то нам постійно, щоб центр сертифікації завжди був у доступі. І всі користувачі будуть завжди до нього звертатися. Що тут погано? Ну, поки у вас 100 користувачів, то нічого в цьому поганого нема. Поки у вас 1000 користувачів, можна пережити. А от коли у вас 10 мільйонів користувачів, то наш бідний центр сертифікації починає трішечки загибатись. Ось. Тобто в нас дуже велика оперативна нагрузка йде на центр сертифікації, як на от виділеного користувача. Навіть ще зберігаючи головну перевагу цього підходу, так, проступу. Для цього, окрім центру сертифікації, вводиться ще декілька третіх довірених осіб, так званих центрів реєстрації. Ось є ЦСК, а у нього є певні центри реєстрації, за якими вже закріплюються користувачі. Ну, скажімо, та система, яку ми в Авалі поставили в свій час, то там був центр сертифікації єдиний, і на кожну окрему область України свій центр реєстрації. Відповідно, всі користувачі групувались по областях, і це розвантажувало головний центр сертифікації, а технічно це було 27 серверних стійок на одному колокейшені, взагалі кажучи. Ось. Що таке центр реєстрації? НЦР, англійською відповідно. Тобто особа, якій передано повноваження з реєстрації користувачів. Фактично, центр сертифікації делегує свої обов'язки по перевірці користувачів на центр реєстрації. Коли користувач хоче потрапити в систему, він шле запит, типу, а дайте мені сертифікат. І перевіркою цього запиту займається центр реєстрації. То бачите, вже є розподілення нагрузки. Навантаження. Так. Далі, якщо центр реєстрації впевнився, що той правильний користувач з правильним ключем, і він хоче, ну, того, що йому можна дати, то він це все підписує, цей запит, він підписує своїм підписом і надсилає центру сертифікації. І цей підпис каже центру сертифікації, що на цьому рівні все перевірено і все добре. І тоді цей запит майже автоматично оброблюється у центрі сертифікації. Ось.
Тобто, ну, при такому підході центри реєстрації не є точками довіри. Вони не надають сертифікати. Вони лише перевіряють користувачів. Але для центру сертифікації слово центр реєстрації є те, що важливо, так, майже абсолютно. Так? Якщо тут ця перевірка пройдена, центр сертифікації довіряє цьому і вже видає сертифікат. Ось. Ну, ця схема працює. Вона за рахунок збільшення витрат, знов таки, і ускладнення організації, бо центр реєстрації — це також і виділені користувачі, їм треба спеціальні сертифікати під їх ключі, ось, треба спеціальні правила їх роботи регламентувати. Ось. Але навантаження дійсно розпаралелюється, і ну, воно працює. Так. В межах однієї країни вже, в принципі, такої трирівневої системи достатньо. Якщо недостатньо, ну, можна ввести ще один проміжний рівень, так? Центр реєстрації другого рівня, який в межах одного центру реєстрації, чесно розвантажують. От. Але важливо, щоб все одно усі сертифікати одержуємо тут. І відповідальність за сертифікати все ще несе одна єдина точка — центр сертифікації. Ось. Да? Так. Написав. Точка довіри одна. Все сказав. Ось. Ну, зафіксуйте, мабуть, яким окремим реченням, що в нас застосування однорангових доменів — це, ну, локальні корпоративні структури. Так? Коли вам взаємодія лише в межах однієї корпоративної структури і все, так? То вам цього вже достатньо. Можете собі поставити в межах вашого підприємства один центр сертифікації і з ним працювати. Самі ним керуєте, самі робите, що хочете. Ось. Неприємності починаються, коли у вас є декілька різних підприємств, так, декілька різних організацій, яким потрібно взаємодіяти між собою. І вони з певних причин, а таких причин, тому що, не можуть підкорюватись одному центру сертифікації. І тут у нас виникають проблеми, і ці проблеми треба певним чином розв'язувати. І є декілька шляхів розв'язання такої проблеми. Тобто зараз питання стоїть у тому, як організувати взаємодію між декілька одноранговими доменами. Кожен із власним центром сертифікації. ЦСК-1, в нього є користувач Аліса, так? І ось ЦСК-2, в нього є користувач Боб. Оці два користувача хочуть між собою певним чином взаємодіяти. Що їм робити? Значить, перший метод, який я сформулюю, але ніколи цього не робіть. Ну, він має умовну назву мультисертифікація. Значить, якщо Аліса так же бажає взаємодіяти з Бобом, то вона просто бере і свій ключ сертифікує в центрі сертифікації Боба. І тоді вона потрапляє у зону довіри для Боба, ну і все, і взаємодія відбувається, так? Ось, дуже просто. Чому цього ніколи не треба робити? Ну, тому що у вас вже Аліса потрапляє в зону дії двох центрів сертифікації. І якщо в неї якісь проблеми, то вона повинна про ці проблеми вже у дві інстанції повідомляти. Так? Тобто, якщо ключ Аліси було скомпрометовано, вона повинна казати сюди-сюди. Це може бути інший ключ. Це може бути інший ключ. Може, ось. Але тоді Аліса повинна вже маніпулювати двома ключами, а це підвищення навантаження на користувача. Так? Ось. Якщо це один той самий ключ, то його, ну, синхронно повинні його одержувати і там відкликати або замінювати на новий. Синхронізація — дуже важкий процес.
Центри сертифікації в межах своїх повноважень не можуть перевірити, що Аліса не є користувачем іншого центру сертифікації. Тобто для них це створює певні проблеми, ну, ризики безпеки, які не контролюються. І більш того, ну, добре, коли у вас два центри сертифікації, а коли їх десяток, і треба між ними якусь взаємодію налагодити, ну то ж є капець. Ось. Тому такий метод є. Якщо вам потрібно один раз в 10 років щось там Бобу надіслати, можна так зробити, а в загальному випадку не треба. Ну, чому можна? Тому що він простий. Він не вимагає жодних нештатних процедур. Так? Ось. А якщо вам потрібна якась більш-менш постійна взаємодія, то краще використовувати метод так званої крос-сертифікації. Якщо у вас є багато Аліс тут і багато Бобів тут, і вони бажають між собою взаємодіяти в довільний спосіб, то вже центром сертифікації краще домовитись між собою. І тоді робиться приблизно так. Перший центр сертифікації, який опікується Алісами, які хочуть про взаємодіяти з Бобами, він домовляється з центром сертифікації 2. І не перевидає свій ключ, а одержує тут просто окремий сертифікат на свій власний ключ. Так. Ну і вже тут з'являється віртуальна копія усіх Аліс, які є. Тобто користувачам першого центру сертифікації не потрібно нічого міняти. В них залишаються ті сертифікати, які вони одержали в центрі сертифікації 1. Коли Бобу потрібно про взаємодіяти з Алісою, Алісою можливо свій сертифікат одержаний в цьому центрі. Боб дивиться, ага, цей сертифікат підтверджено оцим користувачем. А цей користувач для Боба підтверджений його власним центром. Тому для Боба це все ланцюг довіри, він буде довіряти Алісі. Так? Так само з точки зору Аліси, тут треба створити віртуальну копію CSK2. На якій буде висіти віртуальна копія Боба. Так? І Боб висилає їй свій сертифікат одержаного центру сертифікації 2, а для Аліси він буде підтверджувати з центром сертифікації 1. Ось. Ну, знов таки, на моїй пам'яті була ситуація. Скажімо, є в нас всеукраїнський депозитарій цінних паперів. Так? Там є брокери, вони взаємодіють там певним чином. От, щоб взаємодіяти, вони всі одержують ключі у центрі сертифікації цієї організації. Так? В якийсь момент одним з брокерів повинен був стати Національний банк України. Але згідно існуючого законодавства, Національний банк не може бути клієнтом якихось інших центрів сертифікації, окрім власного. Там це директивно заборонено. Ось. Відповідно, бути брокером Нацбанк не міг, тому що він не міг підключитись до системи технічно. Вони просто взяли ці два центри сертифікації, якраз сертифікували. Ось. І для ВДЦП, користувач НБУ, он був по цьому ланцюгу підтверджений його власним центром сертифікації. А для НБУ, оця точка збору інформації, яка була ВДЦПшна, ну, згідно цього ланцюгу віртуального, була підтверджена власним центром НБУ. Ось. Тобто, ну, виникають такі ситуації. І знов таки, поки у вас невелика кількість центрів сертифікації, вони можуть між собою домовитись про ось такі крос-сертифікаційні ланцюги. Проблеми, які виникають, а тут виникають проблеми, вони пов'язані в першу чергу із узгодженням політик сертифікації. Може стати, що цей центр сертифікації видає такі лагідні політики, який параноїдальний центр другий не задовольняє жодним чином. І тоді він не може підтвердити ключ центру сертифікації 1, бо це протирічить його політика безпеки. Ось. Ну, тут вже виноситься на рівень узгодження між центрами. Якщо центри зможуть домовитись і певним чином співставити власні політики сертифікації, то процес можливий. З технічної точки зору тут взагалі жодних складнощів. Просто цей центр, як окремий користувач, одержує окремий сертифікат на свої ключі. Все.
З юридичної точки зору, з організаційної точки зору є певні нюанси. Ну, тобто тут процедура, яка вимагає певних узгоджень. Ну і більш того, центри сертифікації вже повинні слідкувати не за одним власним сертифікатом, а за декількома. Ну, своїм власним і тими, які вони одержали в інших центрах. Тобто, знову таки, синхронно ними маніпулювати. Але на відміну від випадку митної сертифікації, на центри сертифікації можна покладати такі обов'язки і навантаження. Тому що це їх задача. Вони за це кошти одержують. Ням? Так. Інший підхід, ну насправді зовсім інший підхід, це так звана модель списків довіри. Суть в тому, що ну, усі попередні випадки, які ми розглядали, у кожного користувача була єдина точка довіри. Його власний центр сертифікації. Модель списків довіри передбачає, що у користувача є певний перелік центрів сертифікації, яким вона довіряє. Вона Аліса, так? Ось. І якщо приходить сертифікат, який підтверджується певним центром, який є в цьому переліку, то вона йому довіряє так само. Тобто ще раз, у нас кожен користувач, окрім власного центру сертифікації, якому він сертифікат одержав, ще має перелік довірених центрів сертифікації. Ось. І якщо йому приходить сертифікат, який перевіряється, да, або істинність якого встановлення центром з цього переліку, користувач довіряє цьому сертифікату, взаємодія налагоджується. Тобто це суттєво більш проста система, ніж кросертифікація, скажімо. Вона не вимагає додаткових якихось організаційних процедур. А недолік в тому, що ну, була одна точка довіри, а стало багато. Відповідно, ризики, пов'язані з тим, що якась точка буде скомпрометована, вона також зросли. Тим не менш, ви кожен день користуєтесь системами із такими моделями. А ну скажіть мені. Де реалізована така модель безпеки? Кожен день ви ним користуєтесь. В телефонах, здається, ні. Бо сучасні операційні системи вимагають все, ну, тобто, Amazon, ну, Apple в Apple Pay треба брати, так, всі софти у Google, Google Pay, тобто, там все верифікується єдиною точкою. А в браузерах. Відкрийте налаштування, перелік сертифікатів, там є перелік кореневих сертифікатів, яким довіряє даний браузер. Там цих сертифікатів 200 штук. Плюс-мінус кожен оновлення цей список змінює, так? Ось, це кореневі сертифікати. І, ну, що це за кореневі сертифікати? З різних країн, насправді. Тобто, є багато країн, в кожній країні є кореневі центри, і от центри включаються в ці переліки. І якщо надходить, ну, там, якийсь взаємодія з SSL, там, за TLS, і сертифікат іншої сторони йде там, з якоїсь Аргентини, ну, то будується ланцюг до кореневого центру, який гарантує істинність цього сертифікату. І якщо цей кореневий центр є в переліку у браузері, ну все добре. Так? Він йому буде довіряти. Ось. Так само у Windows є окремий перелік надійних сертифікатів користувачів, надійних сертифікатів центрів сертифікації. Ось. Туди потрапити важко, але якщо ви туди вже потрапили, то все, вам довіра 146%. Ось. От. Да? Ну, тут, здається, повинно бути вам все зрозуміло, так? Добре. Тоді знову маленьку паузу.